У Звягільському районі з січня 2024 року лікарі спостерігають підвищення рівня захворюваності на гострі респіраторні вірусні інфекції та грип, говорить медична директорка Центру первинної медико-санітарної допомоги Галина Барашовець. Ситуація за минулий тиждень дещо стабілізувалася. Цифри, ті, що подали сімейні лікарі на протязі останнього тижня, захворівших 742 випадки, із них 11 випадків на ковід і один випадок зареєстрований з грипом. За попередній тиждень захворюваність була дещо вища, було 843 випадки, із них 9 було ковідів і також один випадок грипу. Кількість хворих на ГРВІ та грип побільшало у 5 громадах району, говорить Наталія Корпач, завідувачка Звягільського районного відділу державної установи Житомирський обласний центр контролю та профілактики хвороб. Збільшення у нас спостерігається по Барашівській громаді, по Довбуцькій громаді і незначне збільшення по Бронниківській громаді. На спад пішла захворюваність по Звягільській, Чижівській громаді і по Ємільчинській громаді. Так. Також ми спостерігаємо збільшення захворюваності по Пулинській громаді і по Курненській громаді. Зі слів Наталії Корпач, у Звягільському районі на дистанційну форму навчання перевели 5 шкіл, 5 дитячих садків і 44 окремі класи. В місті 16 навчальних закладів, 11 навчаються очно, у 5 закладах є класи, які навчаються дистанційно, каже Тетяна Ващук, начальниця управління освіти і науки Звягільської міськради. Відповідно до затвердженої мережі більше 7 тисяч учнів. І наразі на сьогодні учнів перших четвертих класів – це 193 дитини, п'ятих-дев'ятих – 319 і десятих-одинадцятих – 61 дитина. Ну, найбільше хворіються діти п'ятих-дев'ятих класів. І якщо говорити у відсотковому відношенні, це 11% хворих дітей від загальної кількості, які в нас є. Марія Кравчук, Ігор Кучин, Суспільне новини, Житомирщина.